Соня, розкажи, де ти тепер був недавно? Я був на Толківі, щоб забрати грамоту. Грамоту? Ну, рекорд. Рекорд. Ти став рекорд, да? Рекорд України. Ну, да. Да. І, наскільки я знаю, тебе знімали там на телеканалі «Україна». Що там тебе звідали? Ну, звідали, що чому я перестав ходити на наш карате, то я їм сказав, що все мішає, що все мішає, і що волосся, Заважає волосся, так? Ну, да. Карате. Легко супернику і мати тебе за волосся, да? Ти плануєш стригти, чи вже передумав? Я ще планую. Ще плануєш постригтися цього року, так? Да? Uh-huh. Да. А як сприйняли твої цімбори, друзі твої, то, що ти став такий вже знаменитий, вже кілька каналів тебе знімали, показували по телевізору? Ну, то їм до лампочки, доня. Я знаю, що дуже хотів, щоб його син став рекордсменом України з довгим волоссям його батько. Олександре, ви досягли своєї мети чи ні? Звісно, я досяг своєї мети. Я дуже гордий, що серед 45 мільйонів українців у мого сина саме довше волосся, чоловіче волосся його роки. Зараз, наскільки я знаю, 1 метр 8 сантиметрів. Кілько ще будете, до якої довжини досягати будете? Ні, навряд ли будемо довше. Я, може, чекаю, знаєте, після цього, що телеканал «Україна», говорить «Україна», програма така є, знаєте. Будуть показувати, може, когось відкликнеться, або я закликаю, можу покликати його, може десь на рекламу десь, або може ще й таке, що фільм який, знаєте. І то можливо, правильно. Ілі десь на якоє шоу, а все одно цього літа вже довжість ми постричі. Тяжко йому вже. Як планує Соня відпочивати в літі? Десь будете їхати на море, чи в іншу країну, чи куди? Ну, що вже тато казав, що вже низьки поїдемо на Тису, чи може завтра поїдемо, вже в Штаніці. Що вже в щонеділю вряд ли, або вже йдемо продавати. Ти помагаєш батькові у бізнесові? Так. Ну як, виходить? Трохи. Ким ти хочеш стати взагалі в житті? Що я ще не знаю, ким стати. Що я ще не вірю. Не вирішив, так? Не. А волосся не шкода тобі буде, як будеш його зрізати? Ну, вже ні. Вже ні. Там хотіли відрізати, я не дав. І він не хотів. Будете дивитися, він дали йому там півгодинки, іди подумай. Прийшов, він каже, що не дуже хоче раніше ще, знаєте. Ну, можливо, що когось відкликнеться, знаєте. Та. Що там ще цікавого було? Суханова відео, цікава людина. Там кругом нас, там, знаєте, інтересні люди там були. Тут мужчина, котрий рекорд приймає, знаєте, міряв волосся перед камерою, все. Ну, як подобається. Рекорд України, так я розумію, із найдовшого волосся у вашого сина встановлювали безпосередньо під час запису телевізійної програми. Так. Прямо у студії там не лише він, бо там 4 рекорди або 3 на тому програмі буде. А які ще рекорди були? Рекорди, оті брети, були найдовші у одного, зрослий мужчина, і було, знаєте, що ще? 91-річна жіночка, модель, але вона не прийшла, але ж представителі прийшли. І ще один чоловік дуже інтересний був з Криму. На крюки за шкуру, знаєте, за шкіру тут. І пригнув із 70-метрової скали і розкрив парашут і воду. Що рості довго, що волосся і... Будете знаменити? Ну, так. Або ти скажи. Що рості довго, що волосся, та... Що будете... Що знаменитими.